Щороку з початком весни люди починають поратися у городах та на полях. Прибираючи свої обійстя, вдаються до спалювання сухостою. Зараз чи не щодня працівники ДСНС фіксують факти спалювання сухостою. Недбалість людей у поводженні з вогнем може призвести до плачевних наслідків. Розпочався період весняно-польових робіт, а також підвищення температури повітря, збільшується пожежна безпека і люди сприяють тому, щоб утворювалося більше пожеж на відкритих територіях. Всі виходять в поля, починають палити сухостій, спалювати листя чи гірники, але не всі розуміють, що вони мають понести за це відповідальність. За спалювання сухої рослинності, відповідно до закону України, внесено зміни до статей 77 та 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, збільшено розміри штрафів. Порушник може бути покараний адміністративним штрафом від 3060 гривень до 6120 гривень за спалювання сухостою на відкритій території. Якщо це буде посадова особа, розмір штрафу збільшується удвічі. На таких же самих територіях, тільки на заповідних, порушник понесе відповідальність від 6120 гривень до 12240 гривень адміністративного штрафу. На Закарпатті від початку року зафіксовано близько 40 пожеж в екосистемах. Тому працівники ДСНС проводять роботу з населенням та попереджають про наслідки та відповідальність. З початку року на території Закарпатської області вже зафіксовано понад 40 пожеж в екосистемах. Це значна кількість, адже тепло ще тільки настало, сонце пригріло і ще громадяни не розпочали весняно-польові роботи. Тож очікуємо ще більше сплеск пожеж в екосистемах. З огляду на такі загорання рятувальники покращують свою роботу профілактично у житловому секторі та серед населення. Ходимо, окрім відпрацювань, ще і рейдами. Попереджаємо населення про те, що за таке спалення передумовлена відповідальність, як адміністративна, так і кримінальна. Разом з поліцейськими закликаємо громадян не спалювати. Ну, а хто не дослухається, на тих вживаються заходи адміністративного впливу. На території Мукачівського району впродовж поточного року є й трагічні випадки. Зокрема, 4 людини загинули від вогню. На території нашого району з початку року вже виникло 58 пожеж в загальному. На них було 4 загиблих особи і постраждалих не було. В тому числі 10 пожеж виникло на відкритій території. Це спалювання сухої трави та чагарників. За аналогічний період минулого року травмованих людей та тих, хто загинув унаслідок спалювання, склала близько 10 осіб. Минулоріч ми маємо понад 10 чоловік, які загинули саме внаслідок спалювання сухої рослинності. Також є і травмування, а щодо знищеного майна, внаслідок спалювання сухої рослинності – це і житлові будинки самих поліїв, і надвірні споруди, а також оселі громадян, які знаходились по сусідству. Є у нас і значні пожежі у лісових масивах. Якщо пам'ятаєте, то на Великоберезнянщині в минулому році понад 90 гектарів лісу згоріло саме внаслідок того, що хтось необачно викинув сірник. Людей вкотре попереджають не спалювати сухостій та опале листя. Природні відходи краще компостувати або ж викидати їх до сміття. Для того, щоб не спалювати траву суху і опале листя, необхідно їх компостувати, щоб в першу чергу не забруднювати повітря і не створювати пожежну небезпеку для полів і для лісів. А сухі чагарники треба подрібнювати і спалювати в мангалах. У разі того, якщо ви вирішили спалювати на своїй присадибній ділянці опале листя, то дотримуйтеся правил безпеки. Якщо ви все ж таки визначилися спалювати суху рослинність на своїй присадибній ділянці чи городі, потрібно вживати ряд заходів для того, аби ці пожежі не стали неконтрольованими і не переросли в масштабах на більші, не спричинили у подальшому загорання у лісах чи самих житлових будинків і надвірних споруд громадян. З огляду на це треба робити в безвітряну погоду, відходячи від будівель до 15 метрів. Обов'язково спостерігати за цим, не спалювати суху рослинність за допомогою легкозаймистих речовин, бензину чи дизпалива. І, окрім цього, потрібно спостерігати, наглядати, аби вогнище не стало неконтрольованим. Тож, перед тим, як почати прибирання території приватного обійстя чи підприємства, варто ще раз подумати про можливі негативні наслідки. І якщо виникають найменші сумніви щодо безпеки, то краще багаття не розкладати. Тоді ні здоров'я, ні кишені, ні ваша свобода не постраждають.